пам'ятають про мою шизу. Робимо перестановку. Я не знаю, чи мені подобається. Так. Короче, ну поки... Ну, не обращаю внимания, що кровать не застелена. Поки... Поживем так. Да? Я как коробочка, в яку склала одну пару штанів вообще. Базу ще раз, да, ось в таку коробку мені положили пару штанів. Але давайте ще відкриємо, мені прийшов мейкап. Блін, мені нужен нож. Мусик, збігай. Тут мають бути найкращі маски для волосся. Ось така. Там їх декілька. Авокадо, це Rated Green. Взагалі все від Rated Green, але мені, по крайній мірі, підходить просто ідеальні. Не знаю, після салону, знаєте? І так, що ж у нас тут? Боже, як цікаво, як цікаво. Перший раз, до речі, замовляю з цього сайту, перемив. Я сподіваюся, що це оригінал, я не знаю. Напишіть, якщо ви знаєте, чи це оригінал, виглядає, наче да. Так, я зняла на TikTok. Показую, що я замовила собі. Ідеальні, класні. Ну, це класіка, я вже вважаю, що це тупо класіка. Адідасовські штани. Вони коричневі, а лампаси тут рожеві. Коротше, такі к'ют. Все, розпаковка окончена. Пока. Чус. Так, зараз ми з вами йдемо забирати подаруночок, не подарунок, забирати з вами посилку від бренду. Я насправді в шоці, скільки мені зараз у мене співпраць за останній місяць. Я дуже grateful, я дуже вдячна за це, мені дуже приємно. Зараз йдемо ще, заберемо книжку, я замовила, і парфуми. Будемо з вами разом вибирати аромат. Чесно, якщо ще там рік тому мені б сказали, що я все-таки почну записувати Ютуб і зі мною буде співпрацювати класні, офігенні, мої улюблені бренди, то я би не повірила. Але я супер вдячна собі, Всесвіту і брендам за те, що зараз зі мною відбувається. Так, ну парфуми до мене поки не приїхали, тому забираємо тільки книжку. Звісно ж, я вам покажу, яку книжечку я собі замовила. Я її вже 100 років бачу на Пінтересті, в Тіктоці, у всяких таких модних блогерах. Звісно ж, мені теж треба. Я думаю, що вона прикольна, я дам вам потім сьогодні рев'ю на це. Ось така. Взагалі, її дуже було важко знайти, тому що вона усюди sold out, я не розумію. Ну, от, рандомно, думаю, в один день знову побачила її в тіктоці, думаю, це подивлюсь. Коротше, наскільки мене легко заінфлюенсити, чи як це сказати, щоб я щось купила. 101 есей, який змінить ваше мислення. Подивимось. Спроби осмислити своє життя насправді заважають вам. Think about it. Я для кращої якості вимкнула люстру. Мені ужасно, мені не подобається ненавидіти світло. Заради вас потерплю. І так, що я забрала з Аліка? Блін, такий прикольний. Дуже стильно воно виглядає, наче luxury vibes. Наче не з AliExpress. Це типу такий прикольний чохол для окулярів. Ну, дуже стильненько, по-моєму, виглядає. І якість така приємна. Реально, якби мені не сказали, що це Алік, я б не повірила. Та повірила б. Парфуми, аромати від бренду. Будемо їх слухати. Бо, ну, правильно казати слухати, ми ж з вами аристократи. Будемо казати все, як є. Коробочка така красива. У мене тут є 5 різних запахів.
От про це я вже чула, Matt, about you. Боже, як він мені на щось схожий. Ой, клас. Ой, який хороший. Дівчата. Хороший. Matt about you. Боже, на що ж він мені схожий? Пробуємо. Kiss on your cheek. Блін, це класний. Це теж хороший, але перший мені більш подобається. Перший це більш такий. Боже, я взагалі не спец об'ясняти нотки, аромати. Може тут написано? Тут якась оця цитринка, якийсь. Щось таке, таке не. Це не моє. Цей схожий на By the Fireplace репліку. Miss Margiela. Hampton Summer. Пахне. Дуже схожий на Rituals синю у цю колекцію. Дуже прикольний. Блін, я не знаю, що це. Ну, поки перший мій фаворит. А що схоже мені на репліку, то я люблю. Так, Skinny Dipping. Я на все. Вона була парфюмеркою. Пахне якимось Ліптоном чаєм, знаєте, саме в такій бутилочці. О, це дуже прикольно. У мене такого в колекції нічого нема. Як він називається? Hampton Summer. От на Summer, я думаю, це буде класний аромат, тому що оцей перший репліка, оця то, що схоже. То він більш такий зимний чи весенній, весенній іменно, весняний чи осінній. І останній у нас остався, боже, суржик вошов в чат, хай. West Village. Звісно, English, це завжди з акцент, of course. Що, я знайшла свій фаворит. Це те щось схоже, що в мене було. Боже, я і аромати. Так, коротше, мої фаворити це West Village, Hampton Summer і Matt About You. Топові, guys, girls. Коротше, я поняла, чому мені сподобався найбільше останній аромат. Єстественно, бо що я фанатка сантала. А там якраз нотки сантала. Ну і це я вже потім така думаю, так, а чому? Я розумію, що всі, які мені подобаються останні там рік парфуми, аромати, духи, вони всі були з нотками санталу. Я обожнюю, вибачте, кому це пахне раками чи ще щось. Мені так не пахне, я обожнюю цей запах. Показую, що я їм. Не дуже інстаграмно, зато дуже смачно. Значить, що тут? Листя салату, рукола, знаєте, такий типу мікс? Кускус, потім печена курочка, чері, огірочки, дорблю сир. І заправила соусом цезарі. І фанта Zero Sugar. Коротше, докладую. Аромати, при умові того, що я вчора сходила в душ, зранку сходила в душ, вони ще тримаються. І це ще Unreal Shocked. Беру той, що з сандалом. Останній топовий аромат, дівчата. Рекомендую! Все, я на роботу, чао. Вирішила таки залишити таку перестановку, бо мені дуже коузі. І мені подобається, що в мене тепер є два різних столики, куди я можу складати всякі к'ют речі. І оця частинка, ну вообще. Ну конфетка. Зараз отак от як залізу на цю кроватку, просто каманить мене вже цілий день. Як з'їм смачненьку вафельку зі згущоночкою, щось буду дивитися на ютубі. Гайз, посоветуйте мені якісь прикольні серіальчики чи канали на ютубі, бо я вже не знаю, що дивитися. Дякую вже завчасно вам за рекомендації. Чисто утро почало сьогодні з 5 вистрілів зранку. Круто. А я ще така прокинулась, думаю, ну, полежу подовше, в мене немає ніяких планів на ранок. Тому така магія утра в мене шикарна. І воно бабах, бабах, я така. Йдемо за кавою, бо знаєте, треба трошки підняти свій дофамін, чи щось підняти треба. Бо вкотре доказ, що треба зраночку прокинутися і сразу закинути донатик на ЗСУ.
і допомагати нашій армії, нашим захисникам. Ну я вже прийшла. Ой, поправлю вас, дівчатки. Я вже прийшла додому. Хочу зараз зробити собі сніданок і банановий хліб. І ще раз хочу вам розказати про свій самий улюблений рецепт бананового хлібу, тому що в мене вже було в минулих влогах про нього, але ну, мені здалося, що там не дуже зрозуміло, я нічого не прописала. Да, якщо не волосся поправляти, то буду кепку. Понятно? Беремо якусь велику міску і беремо спілі, обов'язково банани, щоб солодше це було. 3 банани і один піде на украшення, на оздоблення нашого хлібу. Так, одразу достала ще нашу формочку і поставлю розігрівати духову шафу. Yes. Ну, мене чудно, дівчатки. Прийом. Так. Чистимо бананчики і закидаємо це все в нашу пялочку. Щось мені так захотілося щось такого. Не знаю, от я вам розказувала про те, що мене харить готувати. Зараз я війшла вже в еру, що мені хочеться щось готувати, щось пекти, щось видумувати цікаве. Волни, ви знаєте, наша життя — це море. А ти людина, яка не вміє плавати. Ні, я хотіла сказати, що реально, знаєте, це паласа біла, паласа чорна. Взагалі, я відчуваю перед себе перед камерою як дура. От і мені щось хочеться сказати таке класне, мотивуюче, прикольне, а вмикається камера, і в мене просто ерор. Повний ерор. Я не знаю, що з цим робити, як мені більше. Ну, мені хочеться більше відкриватись в блозі, бо все одно у мене є трошки така, знаєте. Не знаю. Знаєте? Бо я не знаю, що в мене є. Така яка штука, яка мене стопорить, і я не можу бути на 100% собою і казати про те, що я хочу. Чому я не можу? Так, що ми робимо? Не видно. Я отак розминаю банани. Додам ще один банан, напевно. До речі, у всіх рецептах банани розминають вилкою, я це роблю такою штучкою для пюре. Мені це гораздо зручніше. Так, у нас має вийти ось така кашиця. І далі будемо додавати сюди яйця. 2 штуки. Скажіть, ви миєте яйця чи ні? Я ніколи не мию яйця. Я не знаю, як і банани. У мене була знайома колись, яка миє банани. Може, в цьому є реально толк, я не розумію. Може, реально треба мити банани, але я ніколи в житті такого не робила, якщо чесно. Так, і зразу давайте до цих яєць додамо солі, чуть-чуть, знаєте, розпушувач і корицю. Я обожнюю банановий хліб з корицею. Це amazing, unstoppable, просто вау. Декілька днів тому, бачите, яка вона чистенька. Я просто случайно заділа цей пакетик, і в мене просто вся кухня була в кориці. Паперові рушники, тостер, холодильник, підло, от все. Це був, кстати, корічний четвер, дівчата. Так, трошки кориці, трошечки солі, чуть-чуть, дівчата, чуть-чуть, розпушувач. Взагалі, щоб зробити максимально хелсі, можете додавати не звичайну муку, а вівсяну чи рисову. Але у мене звичайний борошно. Додаємо ще. Це, по-моєму, називається десертна ложка, яка трошки більше від чайної. Додаємо кокосової олійки. І мікс. Боже, такий аромат приємний кориці. Вообще, зараз я ще заварю собі кофійочок. Ну просто пісня, сказка. Unreal. Ось така маса в мене виходить. Останній крок нам треба додати борошна. Ви можете додавати на свій розсуд, залежачи від того, чи на дієті ви, чи як я, просто живете в кайф. Так, я зазвичай додаю десь 5 столових ложок борошна.
Взагалі, напевно, через те, що у нас почастішали обстріли, я не знаю, чи надіюсь, вони не забанять це слово, то у мене, напевно, через цей внутрішній стрес та паніку у мене з'являється бажання готувати і кудись культивувати свою цю негативну енергію, щоб не тримати це в собі. Я навіть TikTok робила на цю тему, що мені саме допомагає справлятися зі стресом. І от готування, особливо щось випікати, не просто там, знаєте, якусь пасту зробити чи там ще щось, а саме от робота з тістом, щось таке солоденьке приготувати. Оце для мене справжня медитація, і мені це допомагає якось заспокоїтись, заземлитися. Хоча мені подружка казала, що заземлитися – це навпаки. Типу, наприклад, якщо я веду спокійний спосіб життя, там не ходжу до тусовки і все таке, то заземлиться для мене це піти там, не знаю, всю ніч гулять в клубі. Оце типу заземлення. Ну це мені так подружка розказує. Я їй довіряю, знаєте. От що в мене вийшло. Нагадую, що я змазала ще олією формочку. Вона в мене силіконова. Для мене це ідеальний варіант для бананового хліба, тому що з керамічних мені дуже незручно виймати, а от силіконовий це топ. Так, дівчат. Ні, я боюсь зробити одною рукою. Все на противень. І в духовку на півгодини, десь 35 хвилин. Як завжди, сніданок у мене красивий. Авокадо-тости, рукалка і, звичайно, чорна кава. Всім смачного. Чекаємо банановий хліб. Так, ось такий красончик у нас вийшов. Я останні 2 хвилини поставила на обдувчик. От, чекаємо, поки він охолоне і можемо їсти. Так, зараз будемо куштувати. Розрізик такий. Не знала, що це буде потрясающе, невероятно смачно. Так, у мене сьогодні вихідний, тому я вирішила поїхати трошки по магазам полазити, потинятися. Мені дуже подобається, який у мене сьогодні вийшов лук. Поїхала зі мною. Я кожен раз дивлюсь на своїх друзів і думаю, боже, за що мені такі чудові люди в моєму житті, правда. Я вам всім бажаю знайти своїх людей, і щоб у вас теж було таке відчуття, навіть якщо не всі мої друзі мешкають зі мною в одному місці. Але я неймовірно вдячна кожному, хто є в моєму житті. Така хвилинка сентиментальності. Бо, як показує життя, це дійсно вдача знайти своїх людей, які будуть тебе підтримувати і надихати на кожному твоєму етапі. Я так хейчу ці нові стаканчики, ну як нові, вони вже кілька років. Але я обожнювала ці, знаєте, з пластикової штучки на горі. Це взагалі було найкраще. Так, на мій сьогоднішній улов дуже скучний, якщо чесно. Я пробула в ТЦ-шці десь годину і купила собі, в принципі, я за цим і їхала. Це такі 2 рамки для фото. Одну я поставлю тут на кухні і одну ось цю в кімнату. Мені це дерево більше, якщо чесно, подобається, але велику в такому не було. І ціна, дядьки, 100 гривень і 50. Біжимо в Сенсей. Вони набагато симпатичніше виглядають, ніж в Юску. Тому що тут є такі білі поля, не знаю, чи видно вам. Видно? Мені таке набагато більше подобається. Зараз щось придумаю з цим. Вийшло, я вже трошки повріділа. У нас вже є дефект, як небольшого, але нічого, наче вінтажик. І отак. Оцінюємо. По-моєму, це 10 з 10. Обложка. Дівчат, ну, по-моєму, очень хорошо. Стильненько. До речі, я не пам'ятаю, чи показувала я вам, як я прикольно організувала свої чаї і дріпи всякі. Мені дуже подобається, тому що мені здається, що моя кухня виглядала трошки так пусто. Ну, дала такий трошки затишок. Як вам котики? У нас по всій хаті котики, хоча мама
Не любить котів. І ніколи в житті не любила. Як вам такий факт? Бумажка. Смотрите, джинси такі гадячі. Це мої джинси. Офігеть, а чого вони такі великі? Реально? Ну, я думаю, да. Мам, ну я теж не худенька, взагалі. А ну, відкрий. Як парашути. Нормально. Ой, да, ну, ну просто подрізати їх внизу, я так і думала. Шикарно. Цей стайлінг, звісно, мам. Дуже круто. Смотри. Ну, моднява. А хіпі. Ну, хіпі, да? Ось тих якраз можна. Ну. Ну, вау, мам. А що за люстра така? Цвіточок. Ні, тут ми з мамою зараз спілкуємось. Я їй сказала, що я хочу там одну пару кросівок. Вона каже, які? Я кажу, я зараз тобі скину, подивишся. Мама подивилась, каже, ну все, я заказую ще собі такі. Зараз міряє джинси, каже, ну так і я собі зараз такі куплю. Так що ми з мамою будемо ходити по вулицям, ви навіть не поймете, хто є де. А як вам така мокра собачка? А, і ще на мене моха, ну що це таке? Ну хто такий красавець? Боже, ну красива собачка, ну... У будь-якому стані, звісно, моя. Красотулька моя. Дякую, Масик.